жешики. Коротше, мене ні з кумом вирішили, блядь, поубрятись тілками. А да. То три дні без баби, блядь, і що? В нього жінка, блядь, пішла, від мене зінка. А, все таке, на побачення п'є, блядь, хочеться? Ми доходимо, блядь, чат рулетку зараз. Там з бабами тренділи. Да. Що, куми, давай, поїхали. Поїхали. Давай, блядь, давай, блядь. Є перша. Привіт! Привіт! О, ні. Привіт! Привіт! Що там робиш? Ні, привіт! А що? Що? О, я казав тобі! Блять! Пиздец. Да я бабы, блядь. Не бабы. Бабы, блядь, нема. Кубик. Бабеньки, бабеньки, блядь, я канал. Привет, девчонки, что там, бля, робите? Вакуум, знаёмся, ты девки нашёл в холостяк, блядь. Маешь двух девок, ты знаёмся, блядь, с ними. О, вот он вам и кум, знаёмся, блядь, Петровичек, блядь. Вот нахуй. О, шевно. Капец, блядь, дым. Привет! Здорово! Что там робишь, бля? Я бей! Блядь, задумали. Стеля! Стеля, блядь! Я не знаю, кто там, блядь, я Стеля! Тихо. Здорово. Привет! Здорово! Как справи? Що робиш? От вежди, от вам мій кум, він бабу собі, блядь, шукає. Ти тоже. Я з жінкою одружений, блядь, ні. Вона, як побачу, що я з бабою, блядь, говорю, що... Сака закинула. Ой, блядь, кинула. Вчора, блядь, кинула, а нині, блядь, прийде, блядь. Да-да. А як тебе звати? Даша. Даша, о, класне ім'я, Даша, дуже класне. Пам, кум, іди на побачення, блядь. То ти йди. Я ні, блядь, жінка заб'є, блядь, зразу. А завтра будеш скидав сировітки і до похорон, блядь. Так що? Ще рано. Що ти? А що я рано, блядь? Я... Бля... Привіт! Привіт! Що там робиш? Та блядь... Зависло. Привіт! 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 Що робите? Бо бач, куми, ви в школі, правда? А там от зараза школу прогулювала, взагалі підірвати, блядь, їх тіло. Покоряйся, дівкам, покоряйся, блядь. О, ото, то, блядь, хлопець я бачу. А ти чого не прогулював школу? Я, блядь, не такий, як те, я школу, блядь, підірвати хотів. І що, блядь, маєм до директора визвали. Привіт, привіт, братва, привіт, блядь. Мене дівчина кинула, блядь, я з ній бабу шукаю на ніч. А кум взагалі ти женити, блядь, заїбали. Це? Ох ти! Та урок, блядь! Урок? Урок! Ми блядь, на урок, блядь, попали! А ні! А ні, де урок, блядь? Урок? Де був укрити? Боже! Привіт! Здорово! О, кум! Кум мій! Найобниця, бля! Людина, яка бабу собі на ніч шукає, давай! Привіт! Здорово! Що там робите, розказуй! Вуком собі вона дівку шукає ту, блядь! І нема! І баби на ніч, блядь, нема! Достав, блядь, вже! Ти теж шукаєш? Ні, у мене жінка, блядь, є, ти що? Я її казав, люблю! Пішла. Круто! О, а де ти є? Круто! О, бач, картини, бля! Да. Класно! Ти художник? Чи ні? О, бля, а, то ти ж платва, блядь, мене така сама є, бля. Я думаю, блядь, похоже, щось є таке. О, репчик, бля, репчик там, Ногоштерн, блядь, то... Ти що надо? Далі. О, дівка. Баба як. Привіт! Що ти робиш? А, блядь, тільки можеш ржати, задумав вже. Все, напілу, блядь, бач. Блядь.
Привет. Блять, что все, все выключают? Привет! Блять. Здоров. Здоров! Ой, здоров, что там робит ты, бля, в школе? Дивіться, кумчик! Постав лайк і вийде продовження. Якщо буде багато лайків, то я, блядь, випущу продовження знов з чат-рулетки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, і якщо відео вкусне, то підпишися на канал і на червону кнопку, щоб вона була сірою. Все, йдемо! Йдемо на вестильню, блядь!